Машина для дистанційного розмінування МВ-10. За кілька хвилин вона працюватиме на одному з полів Тростянеччини в селі Білка. Навесні минулого року неподалік стояли російські колони. Їх знищили українські захисники. Та через те, що відбувся розліт ворожих снарядів, територію потрібно обстежити, говорить речник обласного управління служби з надзвичайних ситуацій Олег Стрілка. Спецтехніка для дистанційного розмінування на Сумщині з'явилася кілька днів тому. І, за словами рятувальника, значно пришвидшує роботу саперів. Якщо проводити аналогію, саме на цьому місці продовж 3 місяців працювали відповідні піротехніки. Їм вдалося за цей час розмінувати і очистити територію площу в 4 гектари. Так ось робота цієї машини продовж 2 днів охопила майже 1 гектар. Раніше розміновували вручну, і для нас важливі були, так би мовити, ідеальні умови, щоб нічого не було ні зарошим і щоб земля не була замершою. Якщо ви побачите на це поле, ну тут все зароше. Для того, аби проводити роботи, треба було проводити їх дуже делікатно, все скошувати. Ну, в прямому сенсі цього слова, сідати на коліна і все прощупувати. Машина важить 21 тонну. В її основі ланцюговий інструмент, під дією якого спрацьовують протипіхотні та протитанкові міни. Після цього територію обстежує сапер з металошукачем. Ми проходимо то, що машина, коли розміновує, вона викидає вибухонебезпечні предмети на поверхню. І ми йдемо, щоб оператору робимо безпечний прохід оператору. Травмуватися або загинути піротехніку при розмінуванні у такий спосіб майже неможливо, запевняє Олег Стрілка, бо сапер керує механізмом за допомогою пульта на відстані до кілометра. Все залежить від перешкод, наприклад, як телевежі, високовольтні стовби. Чим їх менше, тим кращий сигнал і на більшу відстань воно бере. Аби керувати машиною, Євген Байдик навчався 1,5 місяці за кордоном. Механізм, говорить, в управлінні нескладний. Є 2 джойстики. Один відповідає за поворот, за рух, другий відповідає за підйом-опускання агрегату. Обороти валу одного, другого, круїз-контроль, обороти двигуна. Ну і, в принципі, старт-стоп. Машина проїжджає територію, яка може бути небезпечною, та перемішує те, що є під ґрунтом на глибині до 50 сантиметрів. Якщо вона натрапить на міну або інший вибухонебезпечний предмет, він буде знищений, говорить начальник мінно-пошукових робіт Олександр Ковальчук. За всіми класифікаціями та технічними характеристиками ТРАЛ витримує противотанкову міну. Максимум, що з ним случиться, це відбиваються ціпки на механічному цілі, що перебувають землю. Ми їх зразу після цього, як територія навколо машини обстежується для шляхів підходу механіків, ціпки замінюються і машина далі може працювати. Техніку для дистанційного розмінування допомогли закупити у Хорватії міжнародні партнери. За словами Олега Стрілки, для Сумщини виділили 2 машини дистанційного розмінування – МВ-10 та МВ-4. Про результати роботи цієї техніки рятувальник обіцяв розповісти пізніше. Ми, само собою, хочемо, щоб було її більше. Такої техніки мало не може бути, тому що в нас є 5-кілометрова зона, 20-кілометрова зона. Чудово знаємо, що вона постійно обстрілюється, в нас доступ до неї обмежений, і коли ми туди дійдемо, там дійсно все буде всіяне вибухонебезпечними предметами. Загалом, повідомив Олег Стрілка, на Сумщині піротехніки за період повномасштабної війни обстежили 1 300 000 гектарів і знищили більше 8,5 тисяч вибухонебезпечних предметів, в тому числі 20 авіаційних бомб. Діана Крахматова, Андрій Кримченков. Суспільне новини. Сумщина.